Прогнози синоптиків втішають. За їх спостереженням, з наступного тижня на херсонців чекає потепління. Морозну ніч ми чекаємо 26 числа. Температура опуститься до 10-11 градусів морозу. І постепенно буде відбуватися прогрів, і починає з 28-29 числа температура підійде до нулю, і в дневні часи буде підніматися до 2-3 градусів тепла. Справжня зима прийшла на Херсонщину нещодавно, адже весь грудень і початок січня були теплими. Тому люди почали говорити про те, що погода змістилася на місяць вперед і що весна в цьому році буде морозною. Та, як стверджують синоптики, все це плітки та домисли людей. Прогнози на місяць дуже погано оправдуються. По предварительному прогнозу на февраль, даним українським гідрометцентром, середньомісячна температура чекається на 2-3 градуси вище кліматичної норми. О том, что сместилось, произошло какое-то смещение, это домыслы людей, официально мы такой информации не владеем. Загалом по всій Україні також очікується потепління вже наступного тижня.